На Ігрені оновлять 122-гу школу. Мешканцям житломасиву презентували проєкт ремонту навчального закладу. Включити його до програми «Велике будівництво», а отже і знайти гроші на роботи, допомогли народний депутат Дмитро Припутень і губернатор Валентин Резніченко. Нещодавно у співпраці з народним депутатом Дмитром Киселевським політики провели презентацію майбутньої реконструкції. Виходить так, що до Самарського району завжди гроші не доходили. Однією з задач, яку я перед собою ставив, це по завершенню своєї каденції щось зробити для свого району і безпосередньо для школи, яку я закінчив. Зараз же у школі все застаріле, розповідають учні. Їм навіть ніде поганяти м'яча. У нас не дуже гарний спортзал, він знаходиться на третьому поверсі. Я вважаю, що треба його реконструювати та щось додати новенького. Що ж нового з'явиться у школі, вже розповіли батькам. Перед початком кожного подібного проєкту ми запрошуємо батьків, запрошуємо місцевих жителів, тих, хто зацікавлений в кожному конкретному об'єкті, щоб вони розуміли, що буде відбуватися, для того, щоб вони розуміли, що їх діти будуть в безпеці, що роботи будуть організовані таким чином, щоб унеможливити потрапляння дітей в зону, де відбуваються будівельні роботи. Роботи розпочнуть уже наприкінці місяця і оновлюватимуть заклад не лише зсередини, а й зовні, кажуть в обладміністрації. Ми будемо займатися кровлею. Тут великий якби, там, об'єм роботи по кровлі, тому що йде демонтаж парапетів. І будемо по мірі того, як будуть йти роботи по остекленню і кровлі, виходити і вже починати займатися фасадними роботами. Окрім самої школи, планують облаштувати і двір, зробити спортивні майданчики, встановити гойдалки та створити зони відпочинку. А ще на території хочуть висадити дерева. Усі роботи обіцяють завершити за 10 місяців без зупинки навчального процесу у школі, щоб наступної осені діти пішли вже до оновленого закладу.